Пекло у середмісті Бристоля. На заході Англії вуличні протести переросли у погроми і пекельні просто сутички із копами. Причиною масових виступів став проект нового закону, який передбачає суттєве розширення повноважень тамтешньої поліції. Зокрема, йдеться про право силовиків обмежувати мітинги. На вулиці під гаслом «Скажи ні поліцейській державі» вийшло чимало тисяч людей. «Kill the Bill – убий цей закон», – кричать тисячі протестувальників у Бристолі. Демонстрація стартувала мирно. Люди колоною пішли до поліцейського відділку. Напередодні поліція закликала людей не виходити на вулиці, а протестувати онлайн. Мовляв, вже пандемія. Втім, мітингарі переконані, якщо новий закон про поліцію ухвалять, Британія стане поліцейською державою. Офіцерам нададуть додаткові повноваження. Зокрема, тепер вони зможуть встановлювати час початку та закінчення протестів. А й навіть допустимий там рівень шуму. Сутички почались біля поліцейського відділку із настанням темряви. Протестувальники штурмували кордони поліції, які вишукувалися довкола будівлі. Всередину протестувальники не потрапили, тож розбили шибки та обмалювали стіни. Крім того, спалили дві службові автівки та розтрощили ще з десяток. А ось хтось із молодиків спробував сфотографуватися на капоті пошкодженої машини. Протестувальники кидали в офіцерів каміння та петарди, тож поліція викликала підкріплення – працівників на конях та зі службовими собаками. У сутичках постраждали два десятки офіцерів. В одного з них зламана рука, а в іншого – кілька ребер. Сімох шибайголів затримали. «Думаю, сутички влаштувала група екстремістів, що в якийсь момент очолила протест. Їхня мета – спричинити якомога більше збитків». Тим часом мер Бристоля вже заявив – заворушення тільки підтверджують необхідність нового закону. «Насилля, яке ми бачили, не зменшує вірогідність ухвалення законопроєкту. Навпаки, результат буде протилежний». Втім, останнім часом британську поліцію критикують не лише в Бристолі. Так, на початку березня в Лондоні від рук офіцера загинула 33-річна Сара Еверард. А через тиждень після вбивства поліція розігнала кілька сотень людей, які зібралися в столичному парку вшанувати пам'ять жінки. Євгенія Мартинюк, Спецкор, 2+2.